тогда сижу, короче, мне не страшно было спать. О, вы такой мощный кучайный. Дякую вам. Такая подбодёрзовая. Не переживать, не плакать, все будет хорошо. А как не выходит? Если не выходит, возьмите себя в руки. Просто взять себя в руки? Да. Держите кулаки за Украину. Закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна плиде нехай. Молодчинка. Лев. Чо? А от дивись, коли настане цей день, ми переможемо, закінчилась війна. Скажи, що ти саме перше, про що подумаєш або що зробиш? Я зроблю так.